Закінчується третій рік поневірянь і судових тяганин працівників і студентів Липковатівського агроколеджу, що в Нововодолазькому районі Харківської області, в боротьбі за повернення земель, незаконно відчуджених Держгеокадастром в 2014 році. Цього разу адвокати Вадима Носовського, фермера, на користь якого було відібрано у учбового закладу 5 з лишнім тисяч гектарів землі, подали апеляцію в Київ. Отже, побуваємо і ми разом з представниками агроколеджу на тому судовому засіданні. У мене є пояснення такого ганебного рішення цього суду. За 2 години цей правовий конвеєр встиг розглянути 49 справ. І, звісно, жодну вивчити уважно був не в змозі. Зокрема, після засідання адвокат Липковатівського агроколеджу Роман Загребельний зазначив. Предметом рассмотрения данного заседания была апелляция гражданина Носовского на определение апелляционного суда о пересмотре по новооткрывшимся обстоятельствам решения апелляционного суда, которым вызваны недействительными договора аренды. Для нас, конечно, данное решение было крайней неожиданностью ввиду того, что то решение суда, которое отменено, оно фактически никаким образом не могло оказать влияние на принятое судом первой апелляционной инстанции решение. То есть поэтому мы считаем данное решение, конечно, незаконным, но, как были даны пояснения, имеет место какая-то окремодумка представников, самих судей. Отримаємо, ознайомимося, будемо аналізувати і погоджувати подальші свої дії.